Фідель Кастро – рекордсмен Книги рекордів Гіннеса по кількості замахів на вбивство, а саме 638 спроб. 20-річний Джордж Буш провів 30 днів на підводному човні після того, як його літак було збито. А Теодор Рузвельт отримав вистріл з упору, але куля застрягла в грудях Рузвельта лише після того, як потрапила в його сталевий футляр для окулярів і 50-сторінкову копію його промови. Всі ці відомі люди є на поверхні айсберга. Їх об'єднує вдача і те, що вони змогли обійти смерть. Сьогодні ми зануримося у світ людей, які майстерно обдурили смерть та втекли від неї. Жанна Гізе. В 15 років заразилась після укусу скаженого кажана, якого вона підібрала біля своєї церкви. Її батьки очистили рану і не вірили в необхідність подальшого лікування. А через 3 тижні почали з'являтися перші ознаки сказу. Після госпіталізації її помістили в кому, щоб дати власному імунітету створити антитіла проти вірусу. Давали противірусні препарати. Приблизно через 6 місяців після пробудження з коми лікарі також давали їй ліки, щоб покращити її мову та здатність їсти. Гізе вижила. Вона відновила більшість своїх когнітивних функцій протягом 3 місяців, а інші навички – протягом року. У 1848 році 25-річний Гейдж, готуючись до вибухових робіт, трампував порох у отвір, і порох здетонував. Трамбовка в 1,1 метр завдовжки і 6 мм в діаметрі та вагою понад 6 кг вилетіла вгору, проникла в ліву щоку Гейджа, прорізала його мозок і вийшла крізь череп. Незважаючи на те, що він осліп на ліве око, він залишився при свідомості, достатньо кмітливим, щоб розмовляти з лікарем, якого викликали на місце події. Декілька днів рана продовжувала кровоточити, після чого послідувала важка інфекція, яка на 5-й тиждень була успішно вилікувана. Арон Ланстон – американський альпініст, який у 2003 році подорожував штатом Юта, коли падаючий камінь притиснув його руку до стіни. Він був у пастці 5 днів. Нарешті Ланстон зміг звільнитися після того, як був вимушений самостійно ампутувати передпліччя правої руки. Жанна Кальман є єдиною повністю верифікованою людиною в історії, яка досягла 120-річного віку. Уругвайський рейс 571 мав доставити команду регбістів-любителів та їхніх прихильників до Чилі. Натомість він зазнав аварії, врізавшись в гори Анд неподалеку з кордоном Чилі. Протягом 72 днів тим, хто вижив, довелося стикати з екстремальними умовами перш ніж їх врятували, включаючи мінусову температуру, 2 лавини, що сходили одна за одною, і майже голодну смерть. І 45 пасажирів, 16 осіб змогли вижити. Декілька з групи вирушили в подорож в пошуках допомоги, де вони зустріли людей на конях на іншому березі річки. Джуліан Кепке, якій було 17 років, пережила катастрофу літака. Через удар блискавки літак частково розпався під час польоту на висоті понад 20 тисяч футів і впав в тропічний ліс Амазонки. Вона 10 днів пробиралась крізь джунглі, перш ніж її врятували. Кепке отримала серйозні травми, але зуміла вижити одна у джунглях понад 10 днів. Місцеві робітники зрештою знайшли її та змогли надати першу допомогу. Анатолій Бугорський, мабуть, був відсутній у школі, коли клас вивчав техніку безпеки в лабораторії, тому що він сунув голову в прискорювач елементарних частинок, який використовував на роботі. Але що насправді сталося з ним, коли він потрапив у цей нещасний випадок, досі залишається певною медичною загадкою. 36-річний Анатолій Бугорський працював на синхотроні У-70, коли він вийшов з ладу. Він нахилився над обладнанням, засунув голову в прискорювач частинок, щоб побачити, в чому проблема. Промінь влучив Анатолію прямо в потилицю, і він не відчув болю, але побачив спалах світла, яскравіший за 1000 сонць. Цей чоловік був фізиком елементарних частинок і знав, наскільки серйозна ситуація. Проте він нікому не розповідав про те, що йому вдарили в голову шалену кількість радіації. Натомість він закінчив свою роботу на день і пішов додому, щоб усунути смертельні наслідки аварії. Однак це не означає, що він пішов неушкодженим. Наступного ранку ліва половина обличчя Анатолія розпухла до невпізнання, і його відправили в клініку на лікування у Москві. Нічого не можна було зробити, щоб вилікувати Анатолія. Лікарі та вчені тримали його в клініці, щоб дослідити його смерть, тому що ніхто ніколи не сував голову в прискорювач частинок. Його шкіра почала лущитись протягом 3 днів, і лікарі могли побачити, де промінь протонів пропалив його шкіру, кістки, мозок і обличчя. Очікувалось, що він помре від радіаційного отруєння,
але Анатолій вижив. Джейкоб Міллер був солдатом 9-го індіанського піхотного полку в розпал найкровавішої битви і був одним із постраждалих війною. На жаль, йому влучила куля прямо між очей. Вона пробила дірку і ледь не війшла в мозок. Він миттєво впав. Його війська думали, що він мертвий, але Міллер справді був живий. Коли він прийшов до тями, він піднявся, використавши свій пістолет як посух, і перейшов крізь війська конференції та покинув поле бою. Джейкоб продовжував йти, поки не натрапив на стару дорогу, якою пішов. Зрештою, він настільки виснажився, що ліг на узбіччі дороги. Деякі носії, які проходили повз, побачили його, покликали на ноші і понесли в польовий госпіталь. Лікарі відмовлялись оперувати його рану, і тільки через 9 місяців страждань йому все ж таки її прооперували. Ввечері 20 травня 1999 року, коли Анна Багенхольм і двоє її колег вирушили кататися на лижах у горах, на спуску вона втратила контроль над лижами і впала головою на 8-дюймовий шар льоду. Під льодом був замерзлий струмок. Коли Багенхольм впала, її затягнуло під лід. Коли її знайшли друзі, над льодом були лише її ноги та лижі. Вони схопили її за лижі, спробували витягти, але внизу її міцно тримали камені та лід. Вони покликали на допомогу, але ситуація була невтішною, оскільки голова і тулуб повільно замерзли під холодним льодом. На щастя, перебуваючи під водою, тою вона знайшла кишеню повітря та намагала залишитись у свідомості, поки прибула допомога. Пробувши під крижаною водою протягом 40 хвилин, Багенхольм перестала рухатись, а її тіло стало млявим. Незабаром після цього її серце зупинилось через зупинку кровообігу. Нарешті прибули рятувальники. Їм вдалося викопати міцний лід і витягти Багенхольм із холодної води. Вона пробула під крижаною водою 80 хвилин. В госпіталі її відкачували кров, щоб розігнати його. Повільна температура її тіла поступово піднімалась з 13 градусів, а через 24 години після того, як Багенхольм впала під воду, її серце відновилось. Потім воно почало самостійно качати кров. Почався поступовий процес одужання. Лише через 12 днів Багенхольм відкрила очі. Рой Саліван, який помер у 1983 році, більш відомий тим, що за своє життя пережив більше ударів блискавкою, ніж будь-яка інша людина. У Салівана влучала блискавка 7 разів, одного разу в 1942 році та ще 6 разів у період з 1969 по 1977 роки, майже раз на рік. Але, на жаль, він зустрів свій кінець у Думсі, штат Вірджинія, у віці 71 року, отримавши вогнепальне поранення в груди. Майк Меллой, відомий як Залізний Майк, ірландець, який на той час був алкоголіком і бездомним після важких часів. П'ятеро людей, які були знайомі з Меллоєм, планували украсти 3 поліси страхування життя на Меллоя та потім змусити його напитися до смерті. Один із них володів кав'ярнею і дав Меллою необмежений кредит, думаючи, що Меллой зловживатиме цим і нап'ється до смерті. Хоча Меллой пив протягом більшої частини дня, це не вбило його. Щоб виправити це, алкоголь замінили антифризом, але все одно Меллой пив, поки не втрачав свідомості, прокидався і повертався за ще. Антифриз замінили скипидаром, потім кінським лініментом і нарешті додали щурячу отруту. Коли це не вдалося, вони вирішили заморозити його до смерті. Того вечора, коли температура сягала мінус 14 градусів, Меллой пив, поки не втратив свідомість. Його віднесли до парку, кинули на сніг і вилили йому на оголені груди 5 галонів води. Проте наступного дня Меллой знову з'явився, щоб випити. Далі було 3 спроби збити його, але це також не вдалося. Банді нарешті було досить. 22 лютого, після того, як Меллой втратив свідомість на ніч, вони відвели його в кімнату, засунули йому в рот шланг, який був під ключ до газової форсунки, і включили його. Це нарешті вбило Меллоя. Смерть настала протягом години. Хью Глас був американським прикордонником і мисливцем на хутра, який став народним героєм після того, як пережив напад медведя, а потім подолав сотні миль на самоті в безпечне місце. В 1823 році, отримавши важкі поранення в боротьбі з грізлі, зокрема перелом ноги, сумів подолати більш ніж 300 кілометрів дикою місцевістю без запасів їжі та спорядження, повзучи більшу частину шляху. Глас попав сушею на південь до річки, де він зробив грубий плід і поплив вниз за течією до форту Кайова. Білл Морган – людина, яка померла двічі. У 1998 році Морган виконував свою роботу водієм, коли в нього стався сердечний напад і був доставлений в лікарню. Лікування, яке йому давали, викликало алергічну реакцію.
яка призвела до зупинки серця на 14 хвилин. Лікарі спробували реанімувати Моргана, і зрештою в них це вдалося, але сам чоловік ознак життя не подавав. Це відбувалось 2 тижні. Лікарі вважали, що навіть якщо він прийде до тями, то буде мати пошкодження мозку. І правильно було би вимкнути апарат життєзабезпечення. Спеціаліст, що працював у лікарні, був готовий взяти його як піддослідного кролика, пробуючи різні речі в надії, що хоч щось спрацює. І після 15 днів лікування сталося медичне диво. Через рік Морган стане відомим, коли виграє новеньку Тойоту вартістю 30 тисяч доларів, чим приверне увагу ЗМІ. Щоб відтворити момент для телевізійної програми, він купує ще один білет і виграє 250 тисяч доларів. Тім Ланкастер. Пілот, який налітав 11 тисяч годин, 10 червня 1990 року попав в одну із найнемовірніших подій у житті. Після зльоту на висоті 17 тисяч футів із кабіни пролунав гучний удар, коли внутрішні двері зірвались з петель. Кабіна раптово наповнилась конденсаційним туманом. Різниця в тиску призвела до неконтрольованої декомпресії, висмоктав капітана Ланкастера і дивним чином залишив його застряглим з тулубом назовні. Члени екіпажу тримали за ноги свого капітана, і літак знижував на повній швидкості в результаті декомпресії. Один із пілотів успішно приземлив літак. Після посадки служби екстреної допомоги кинулись на допомогу екіпажу. Капітан отримав обмороження, переломи ліктя, зап'ястя, великого пальця та сильний шок. Енн Ходжес залишається єдиною людиною, яка вижила після прямого удару метеорита. 30 листопада 1954 року, рухаючись зі швидкістю приблизно 200 км на годину, одна з частин метеорита, як влучила в дах будинку і відскочило на тіло Ходжес, причинивши великий синець на її лівому боці. Дім був наповнений пилом, і люди поблизості викликали пожежників і екстрену допомогу, де Ходжес надали першу допомогу. Майкл Бенсон, один із 3 пасажирів, який через аварію опинився у Гавайському вулкані. Гелікоптер втратив потужність настільки раптово, що пілот не встиг зв'язатися по радіо з проханням про допомогу. Гелікоптер впав на гаряче дно кратеру і ледь не потрапив у кипячу лаву. Опинившись у жерлі вулкана, задихаючись його шкідливими випарами, Майкл та його колеги пригадують, як слухали дзюрчання лави внизу. Чоловіки почали підійматися до краю, але були закриті щільними вулканічними газами. Тільки після 2 днів без сну та їжі Бенсон зміг вибратися до рятувальної сітки. Альберт Стівенс був американським художником, який, як відомо, мав найбільшу кількість радіації в своєму тілі. У 1945 році Альберту поставили помилковий діагноз – невліковний рак, і пророкували йому швидкий кінець життя. Тому чиновники прийняли доленосне рішення. Без відома Альберта Стівенса та без його згоди вони таємно вибрали його як піддослідного кролика для таємного експерименту. Це таємне підприємство, відоме як Манхеттенський проєкт, мало на меті розкрити таємниці реакції людського організму на плутоній. 14 травня 1945 року йому ввели ось таку кількість радіації, а саме плутонія. Без його відома радіоактивна речовина залишилась у його тілі до кінця його життя. Стівенс помер від хвороби серця приблизно через 20 років, накопичивши за цей період ефективну дозу опромінення. Майкл Пакард був у пащі горбатого кита приблизно 40 секунд. Під час 3-го занурення він опустився на дно, де відчув удар, і раптово стало темно. Пакард був у закритому роті кита приблизно 30-40 секунд, перш ніж він піднявся на поверхню і виплюнув його, де його вже витягнув на берег член екіпажу. Після цього Майкл був доставлений в лікарню і відновлювався після пошкодження м'яких тканин. Вайлет Джесо була неймовірно щасливою жінкою, яка пережила затоплення Титаніка та Британіка, велику аварію на Олімпік та туберкульоз в молодому віці. Олімпік зіткнувся з кораблем, призначений для потоплення кораблів шляхом їх тарану. Обидва кораблі зазнали значних пошкоджень. Судно не затонуло і повернулось в порт. Вайлет висадились не постраждавши. Через декілька років Вайлет влаштувалась на борт непотоплювального корабля «Титанік». Вона врятувалась від затоплення корабля в рятувальній шлюпці «16». Переживши цю катастрофу, Джесоб вирішила служити медсестрою на борту «Британіка». Судно зазнало пошкодження і почало тонути після того, як потрапило на міну, встановлену німецькою підводною лодкою. Не змігши дістатись до рятувального човну, Вайлет стрибнула за борт. Через багато років вона звернулася до свого лікаря через важкі сильні головні болі, який заявив їй, що вона колись отримувала перелом черепа. Кенні Брек, шведський автогонщик, який пережив одну з найбільших аварій в гоночному спорті у 2003 році. Він пережив уповільнення на частку секунди на 214G під час аварії на швидкості 354
км за годину. Рек отримав переломи правої стегневої кістки, грудини, поперекового хребця та щиколоток. Коли його Honda врізалась в колесо іншого автомобіля, піднявши його автомобіль високо в повітря та врізавшись у сталевий стовп огорожі. Внутрішня інформаційна система автомобіля зафіксувала пікове значення 214G протягом частки секунди. Для порівняння, максимальна G-сила, яку відчували астронавти на космічному човну під час запуску та входу в космічний корабель, становила 3G, у той час як смерть може настати при більше 50. Весна Вулович пережила найвище падіння з висоти без парашуту. На літаку стався вибух у багажному відділенні, який розірвав літак на 3 частини. Вибух і катастрофа забрали життя всіх, хто був на борту, окрім Весни, яка пережила падіння з висоти понад 10 тисяч метрів. Дивовижне виживання Весни пояснюється тим, що вона була затиснута візком з продуктами в хвостовій частині основного корпусу літака, який відокремився від решти літака і аварійно приземлився в товщі снігу під вигідним том, що швидше за все і врятувало життя Весни. Ройхан пережив жахливу аварію, під час якої 18-дюймове сверло проникло через праве око в його череп, але серйозно не пошкодило мозок. Під час використання дриля над його головою 6-футова драбина, на якій він стояв, почала хитатись. Він втратив рівновагу і кинув дриль вниз. Потім він упав із драбини обличчям вперед на сверло, яке пройшло через праве око та вийшло з черепа, трохи вище правого вуха. Рон швидко був доставлений літаком до медичного центру, де його зустріли в приймальні. Він сильно стікав кров'ю і був дуже наляканий. Ханту було встановлено скляне око, і він повністю одужав. Ямагуті Цутому – людина, яка витримала удар 2 атомних бомб. В 1945 році Цутому побачив в небі бомбардувальника, який випустив невеликий об'єкт, прикріплений до 2 парашутів, і спалах світла. Уранова атомна бомба потужністю 13 кілотон зруйнувала більшу частину Хіросіми і зачепила ударною хвилою Ямагуті. Обличчя та руки отримали серйозні опіки. Обидва вуха були розбиті. Прийшовши до тями, Цутому провів ніч у бомбосховищі, а потім в бінтах і ранах повернувся в своє рідне місто Нагасакі. Наступного дня він з'явився в своєму офісі. Поки Ямагуті розказував директору, що з ним сталося, як за межами офісу, пейзаж раптово засвітився райдужним світлом. Вдруге за 3 дні чоловік отримав смертельне опромінення, яке викликало рак. І все ж, якось на відміну від багатьох інших жертв, Ямагуті зміг вижити далі. Стівен Маккормак – далекобійник, який роздувся як повітряна куля повітряним шлангом. 48-річний Маккормак стояв на такелажі між своєю вантажівкою та причепом, коли прослизнувся і впав на латунний клапан, який з'єднував гальма вантажівки з системою подачі стисневого повітря. За лічені хвилини тіло збільшилось двічі. Коли він закричав, колеги містера Маккормака вимкнули повітря, поклали його на бік, врятувавши йому життя. Ангус Барб'єрі – молодий шотландець, який 382 дні нічого не їв і схуд на 125 кілограмів. Ангус був хворий на ожиріння. Лікарі з радістю дозволили йому спробувати голодування, прописавши йому полівітаміни, калій, натрій і дріжджі, щоб він не страждав. Ангус тримався цього посту протягом 385 днів, не вживаючи нічого, крім чорного чаю, чорної кави та газованої води. Мішель Фанк, якій було 2,5 роки, в 1986 році впала в струмок, розбухаючи від зимового снігового покрову, і більше години була занурена в крижаній воді. Її брат побачив нещасний випадок і зателефонував в екстрену службу. Після приїзду рятувальників вони не знайшли слідів дівчинки, тому зменшили витік води із водойми. А коли рівень води впав, рятувальники побачили руку дитини, що стирчала із води. Коли Мішель привезли до лікарні, доктор на чолі групи ввів підігріту рідину у вени та шлунок Мішель. В операційній лікарі акуратно вставили трубки у вузькі кровоносні судини та підключили трубки до апарату. Він почав качати, і повільно її температура почала зростати. Потім лікарі зафіксували слабке серцебиття. Ісідро Мехія, 39-річний робітник, який працював на недобудованому будинку, коли впав з даху на колегу, який використовував цвяховий пістолет. Двоє чоловіків намагалися схопити один одного, щоб не впасти, але обидва впали на землю. В якийсь момент пістолет для цвяхів вибухнув. Будівельник Ісідро Мехія мав 6
цвяхів у своїй голові, у тому числі 3 встромлені в мозок, 1 у хребет і 1 в обличчя. Коли парамедики терміново доставили Мехія до реанімації, він перестав дихати. Протягом кількох днів операцій хірург та його команда ретельно витягували цвяхи. Маючи рентгенівські снімки як карти та камеру як орієнтир, нейрохірург знайшов головки кожного цвяха всередині черепа та обережно їх видалив. Людгер Сільбаріс пережив судний день. У ніч на 7 травня 1902 року Людгера заарештували за побиття іншого чоловіка і кинули у в'язницю на ніч. Через його нестримну підлість і непокору під час ув'язнення його зрештою помістили в одиночну камеру під землею. І тим самим врятували йому життя. Наступного дня почалось виверження активного вулкану Маунт Пеле, розташованого на північній частині острова. Виверження вулкану Пеле було і залишається найсмертоноснішим у 20 столітті. Результати були катастрофічними, майже знищивши приблизно 30-40 тисяч людей, які проживали в головному місті Сан-П'єр. Захищений у бункері без вікон, що був бомбозахисним під землею, Людгер став одним із небагатьох тих, хто вижив. Саме в його камері, у жахливо обгорілому стані, команда рятувальників знайшла Людгера, і він нарешті врятувався дивом серед руйнувань. І на самому кінці знаходяться всі інші, хто вижив, після того, як були розстріляні в голову чи серце. Є декілька документальних випадків, коли деякі особи здивували світ своїм виживанням після вистрілів в голову або серце. Це можливо завдяки чудесним обставинам, якщо куля не пошкодила життєво важливі частини мозку або серця, або якщо особа одразу ж отримала медичну допомогу високого рівня. Ці рідкісні випадки демонструють неймовірну здатність організму до самовідновлення в деяких виняткових ситуаціях, але варто пам'ятати, що вони залишаються лише винятковими. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, якщо підтримуєте контент українською, підписуйтесь, далі будуть актуальні айсберги інтернету і бережіть себе. We'll be right back.